Він став героєм у перший день відпочинку. Підприємець з Ужгорода Михайло Волошин на єгипетському курорті врятував австралійку. До дівчини підплила акула і вкусила у живіт. Чоловік на собі витягнув поранену з морю. Новина про порятунок ще на початку серпня розлетілася світовими виданнями. А сьогодні вже вдома Михайло розповів, чи почувається героєм. Плавали, раз чую дуже крик. Великий. Так, ужгородець Михайло Волошин переказує історію зі свого єгипетського відпочинку. Нині чоловік – місцевий герой. 52-річний підприємець витягнув з моря на собі поранену дівчину, доки акула плавала навколо них. Дівчина, ну так, рядом десь, може, я знаю, 5 метрів від мене, в істериці кричить, я не зрозумів, що сталося. Ніхто не реагує, бачу, взагалі. Ну, я підплив, подав руку. Вона зразу схватилася на мене, на шию, в істериці. Ну і тут бачу, її почала хватати риба велика ззаду. Подружжя щойно прилетіло в Єгипет, відразу взяли відеокамеру і пішли на пірс. Неподалік плавали туристи з Австрії, серед них молода дівчина. Її поведінка Михайла насторожила. Зазвичай біля людей зграє дельфінів. Як серед них опинилася акула – невідомо. Дружина бачила, як чоловік рятував дівчину. Зізнається, ставлення місцевих рятувальників здивувало. Ніхто із єгиптян, із рятівників нічого не допомогли, відповідно. Звичайно, прості люди теж ніхто нічого. Я дуже переживала за чоловіка спочатку, а потім вже паніка була. А тим часом удома в Ужгороді на Михайла вже чекали колеги. Зустрічали після відпустки з кульками. Хвилювалися, постійно питалися у сина, як вони там, бо він з ними був на зв'язку. І дуже чекали їх з відпочинку і, звісно, дуже переживали за них. До Єгипту пан Михайло з родиною їздив 5 років поспіль. Проте після такого відпочинку, каже чоловік, у відпустку їздитиме на інші курорти. Дмитро Климюк, Мирослава Жабей, Олексій Єгоров. Новини на Першому.